Місце, де допомагають всім постраждалим від війни. У Дніпрі відкрився психологічний простір «Прожити». Хто і за якою допомогою туди може звернутися, сьогодні будемо говорити з гостею моєї студії. Це ініціаторка та керівниця проєкту Катерина Чижик. Пані Катерино, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю. Подвійно приємно, що таку важливу ініціативу ви сьогодні презентуєте саме у нашій студії. Тож розкажіть, будь ласка, детальніше про проєкт, для кого створений простір «Прожити». Для нас простір «Прожити» – це не тільки для якихось вразливих категорій населення, це якраз для тих, хто вважає себе постраждалими. І сьогодні 99,9, я думаю, що відсотків нашого населення мають якраз потребу в підтриманні ментального здоров'я. Тому ініціатива наша, думаю, що майже для всіх, а в тому числі для спільноти психологів, які мають, якщо вони допомагають таким людям на безкоштовній основі, можуть забронювати простір і прийти провести якісь заходи для будь-якої категорії людей, які потребують допомоги психологів. Хто в вашій команді зараз і кого плануєте, кого запрошуєте до співпраці на майбутнє? В нас така дуже стала команда, яка є менеджерами цієї програми. Кожен з нас когось втратив, має якісь наслідки від цієї війни. Але простір ніяк би не склався, якщо б не було коаліції з кризовою психологічною допомогою. Це громадська організація, з якою ми співпрацюємо вже багато років. І саме вони нам допомагали проходити ті чи інші важкі часи в нашому житті. Це команда фонду Safe Peace in UA, які допомагають знаходити ресурси, писати гранти, допомагають дійсно розвиватися громадським організаціям на теренах нашої Дніпропетровщини і всієї України. І саме завдяки цій коаліції в нас народився такий проект, як психологічний простір «Прожити». Простір «Прожити» розпочав свою роботу, наскільки мені відомо, 19 квітня. Так, напевно, ще зарано говорити про якісь результати роботи, чи все ж є цікаві кейси, про які вже можете розповісти? Ми дійсно тільки відкрилися, було досить активне таке відкриття, де ми запросили всіх волонтерів, з якими працюємо багато років, запросили наші родини загиблих, запросили психологінь, які працюють з нами так само багато років. Сьогодні ми говоримо про ті програми, які ми вже реалізовуємо і запрошуємо наших бенефіціарок. Це проект «Крила підтримки», в якому ми набираємо зараз 5 і потім ще додатково 5 групових занять, які будуть проходити по різним категоріям жінок, і який реалізовується завдяки програмі «Спроможні та сильні» фонду «Східна Європа», який реалізовується завдяки коштам Швейцарії. От «Крила підтримки» – це проєкт, розрахований саме на підтримку жінок та дівчат вразливих категорій. Хто саме ці жінки та дівчата, кому зможете допомогти, яким чином будете надавати допомогу? Наразі на наших ресурсах можна зареєструватися жінкам ВПО, які мають потребу в індивідуальних або в групових консультаціях. Це дівчата-підлітки, які на сьогодні потребують іноді дуже специфічної допомоги. І які... Що це за проблеми, з якими стикаються підлітки передусім? Підлітки можуть стикатися, якщо вони мають статус ВПО, в тому числі, коли вони не можуть знайти себе. Це дівчата, які потребують допомоги в профорієнтації. Це можуть бути якісь страхи, в тому числі від прильотів. І якщо така потреба є, ці дівчата можуть звернутися разом з мамами або самостійно для того, щоб отримати або в індивідуальному порядку, або в групах. Групи будуть націлені більш на творчі такі підходи, індивідуальні, коли можна поговорити безпосередньо один на один з психологінею. Здобутком цієї програми є, що дівчата, які переїхали в Дніпро після початку повномасштабної, не могли знайти собі друзів, наприклад, в школі або там десь гуляючи, а психологиня, працюючи, наприклад, з
дівчатами в індивідуальні терапії, зрозуміла і відчула, що вони потребують одна одну. Познайомила, і сьогодні ці дівчата ходять разом пити каву, спілкуються, продовжують якось жити і знаходити нові сенси і себе вже в Дніпрі. Як до вас звернутися, як зареєструватися ось на ті чи інші психологічні заняття, тренінги? Також я додам, що звернутися до нас можна на наших ресурсах, в тому числі жінкам, які втратили героїв, безпосередньо на Фейсбуці або за телефонним номером, який ви бачите на екрані. Це можливість заповнити анкету, тому що для психологінь дуже важливо, щоб вони бачили стан, в якому ви знаходитесь. Тобто є мінімальний там тест, який ви проходите саме для себе, не для когось, для того, щоб зрозуміти, з якими вхідними даними дівчата і жінки входять в програму, для того, щоб ви самостійно потім могли оцінити, наскільки вам допомогла та чи інша психологіня і програма загалом. Пані Катерино, от не всі наші співгромадяни готові розповідати про свою біль, от визнати свою особисту ситуацію такою, яка є безвихідною. Втім, ви рекомендуєте не мовчати. От чому важливо вчасно звернутися до фахового спеціаліста, чому важливо звернутися саме у тому моменті, коли от розумієш, що виходу немає з ситуації? Тому що іноді наші навіть досить раціональні люди, і я в тому числі, іноді потрапляючи в якісь шокові стани або в кризові ситуації, роблять якісь вчинки, які в звичайному житті їм дуже непритаманні. І іноді ми не оцінюємо навіть свій стан, не розуміємо те, що відбувається насправді, і як з цим просто можливо далі жити. Одним з таких явищ, мабуть, і станів є втрата, коли ти дійсно не розумієш, як далі поводитись і що далі робити. І в цей час дуже важливо, щоб турбота поряд була когось того, хто розуміється на тих станах. І не завжди це є друзі або родина, іноді це бувають зовсім незнайомі люди. І дуже би хотілося, щоб люди розуміли, що їм є куди зателефонувати. І є такі люди, яким ваш біль не є якимось чуждим. І люди, які вас зрозуміють і будуть з турботою, з повагою до вашого болю допомагати. Тому ми в цьому просторі якраз запрошуємо, якщо вам є про що говорити, якщо у вас є потреба про допомогу, звертайтесь. Завжди є люди, які, як колись я для себе просто зрозуміла, лікує не час, лікують люди поряд. І якщо ця людина професійно розуміється на цьому, вона зробить для вас набагато більше, ніж ви зараз, можливо, це думаєте. Знаю, що не випадково ви взялися допомагати людям, які постраждали саме внаслідок війни, адже ваш чоловік теж військовослужбовець, на превеликий жаль, він загинув у дорожньо-транспортній пригоді. Щирі співчуття вам. Як Дякую. Це сталося, за яких обставин? Ви тоді поряд з ним були, так? Так, ми разом потрапили в цю ДТП, коли я його забирала з полігону, з навчання його підлеглих. І, на жаль, так сталося, що мені було дуже важко і неможливо потрапити навіть на поховання, що дуже ускладнило моє сприйняття і прийняття цього факту. Я дуже вдячна. Ви самі не змогли піти на поховання чоловіка? Я не змогла не піти. Для мене все почалось, мабуть, моє проживання 40 днів, коли я все ж таки змогла фізично потрапити до нього і зрозуміти, що це моя нова реальність. Це дуже важко насправді. І в цей час ти не розумієш взагалі, куди бігти. Були дні, коли я взагалі не виходила і не мала ресурсу виходити навіть на вулицю, тому що все рухнуло. І це одне слово, яке тебе переслідує в той час, це назавжди, і ти розумієш, що це назавжди для тебе дуже важка ноша. І якщо б не було поряд якраз
психологині, яка допомагала, я б набагато довше це проходила для себе. Я й досі не пройшла. Як кажуть психологи, що перший рік найважкий, коли немає сімейних традицій, коли рухнули всі якісь свята, коли ти не знаєш, як поводитись на Новий рік, на день народження. І в цей час мають зновитися якісь нові сенси для того, щоб продовжувати, то простір для мене – це якраз той сенс, який мені дозволив допомагати тим, хто в таких ситуаціях, можливо, став і знаходиться після мене. І я чітко розумію, що кожна втрата, кожна така історія, вона досить унікальна, але є якісь речі, які можуть допомагати. І якщо я зможу комусь допомогти сьогодні, то це і є сенс продовжувати йти далі. А серед нас є такий вислів «живу тут і зараз», тобто сьогодні моментом. Тому в нашому просторі є місце і для таких дівчат, і жінок, і чоловіків, на жаль. Тобто є в вашій команді такі жінки, які пережили власне горе і зараз готові допомагати іншим. Так, і це наші нові сенси, нова реальність, в якій ми живемо. Моїм колегам якраз зараз вдалося зв'язатися з пані Оленою Шиловою. Вона вже на зв'язку з нами. Пані Олено, вітаю. Як нас чуєте, як бачите? Бачу нормально, все чую нормально. Рада бачити вас. Ми тут з Катериною якраз говорили про те, що спільні переживання, спільне горе, вони в якійсь мірі об'єднують людей, згуртовують. Знаю, що ваш чоловік загинув на війні, щирі співчуття вам. І, чесно кажучи, дивуюся, от як вам особисто вдалося знайти в собі силу, мотивацію допомагати іншим, ну, коли, по суті, вам самій потрібна була ця підтримка? Ви знаєте, ну, мій чоловік загинув в 15-му році, він пішов добровольцем ще тоді, і я тоді проживала цю втрату декілька років, і я розуміла, що моя професія, я вже давно працюю психологом, моя професія дуже допомогла мені в цьому, я робила те, що от зараз рекомендую дівчатам робити, от, і це мене дуже витягнуло. Ну і, звісно, в мене були свої психологи, і я тоді прожила. А допомагати я стала десь через 2 роки після того, вже працювати в проєктах для того, щоб волонтерити і допомагати таким дівчатам, як я. То, скоріше, питання до Каті, як вона зараз, коли це тільки свіжа втрата, і я теж дуже пишаюсь Каті, і так, для мене це... Дуже, знаєте, що вона, знаєте, тільки свіжа така втрата, це дуже важко, але вона вже думає про інших. Чому саме простір прожити, чому вирішили і в який момент долучитися до команди і допомагати саме тим людям, які постраждали внаслідок війни? Ви знаєте, ну, взагалі долучитися до команди я вирішила тому, що вже з, ну, десь там з 18-го року, 17-го я волонтерила в різних організаціях з різними командами, але що я зрозуміла? Для того, щоб допомагати людям, які постраждали від, ну, від там любих якихось подій наразі війни, треба дуже бути чуйним і розуміти людей. І от я чогось саме в цій команді хочу бути, і тому що тут люди, які зібрались, які точно знають, як бути співчутливими, точно з гарними такими, знаєте, цінностями. Мені просто-напросто ця команда підходить по цінностям, тому що те, як вони роблять, те, що вони роблять, це з яким посилом, з яким теплом, то це вже частина така, яка лікує. А я працювала, на жаль, в командах, в яких, ну, такого не було, і це було дуже важко. Тому, знаєте, як, коли ти робиш свою справу, і ти ж повинен ще бути в команді, тобі треба робити в команді. От в команді повинно бути дуже комфортно. Тут саме такий простір, і це дуже відчувається. От ми також говоримо про те, що ви допомагаєте всім постраждалим від війни. Ми розуміємо, що це і жінки, у яких загинули чоловіки на фронті, це і дружини військовополонених, чоловіків, які зникли безвісти.
От як всім допомогти, як розставляєте пріоритети? І знаєте, от при цьому самій не вигоріти, адже ну наш психоемоційний ресурс він не безкінечний. Ну, дивіться, у нас же ціла команда, да, кризисна психологічна допомога Дніпра. Це психологи, які зібрались, які працюють в різних темах і працюють вже з 2014 року. У нас великий вже досвід і нас багато. Тому, коли заявка є, до нас поступає заявка, то ми розподіляємо між собою, хто бере зараз в роботу людей. Ніяких не пріоритетів, нічого, тільки по зверненням. Тобто звернулись, у нас, знаєте, як психологи працюють, у нас план дня є, так? І в цьому плані дня є там людина, з якою я працюю, з однією темою, з іншою, з третьою, хтось, якщо я не встигаю, в мене є колеги, які працюють, у нас по різним напрямкам працюють. І чим саме цей простір гарно, от дивіться, чому він унікальний. От іноді так буває, що людям дуже от уходять і дуже самотньо. І ну, для думаю, що для нас це не секрет зараз, що так суспільство трохи поділилось. Ну, те, що я чую на своїх консультаціях, що в суспільстві люди деякі, ну ніби немає війни, не хочу, ну, в мене ніхто не воює, нічого, ну максимум доначу, так? Але є дуже велика частина людей, яка, ну, більша частина, яка постраждала, яка потребує допомоги, і от в цьому суспільстві вона відчуває трохи таку самотність. Так от в цьому просторі прожити можна прийти, дуже гарна команда вас сприйме, і ще й психологів повно, так? І ви прийшли туди, ви поспілкувались, ви зрозуміли, що ви не один, і психологи точно знайдуться вже той психолог, який вам буде, ну, який зможе з цим питанням з вашим працювати. Це дійсно дуже важливо, пані Олено. Дякую. Дякую за ваші рекомендації. Дякую, що долучилися до розмови. Я нагадаю, психологиня Олена Шилова була з нами на відеозв'язку. Розмову в студії ми продовжуємо з керівницею психологічного простору «Прожити» Катериною Чижик. Пані Катерино, у ході нашої розмови нам писали наші телеглядачі, назбиралися декілька запитань, деякі з них ми вам покажемо і озвучимо. Якщо в вашій компетенції, будь ласка, спробуйте відповісти. Нам пише Тетяна. Я шкільний психолог, працюю у школі на 0,5 ставки. Хотіла би долучитися до вашої команди, як це зробити і чи потрібні простору прожити саме дитячі психологи. Ми в свій простір запрошуємо всіх, в кого є якісь програми, ініціативи. Психологині можуть прийти з нами для спочатку познайомитись, подивитись на екскурсію. І я думаю, що точки дотику спільні ми однозначно зможемо знайти. У нас працює велика команда дитячих психологів, які допомагають. Що є унікальним, що можливість у простору є, наприклад, одночасного консультування мами і дитини. І тому я думаю, що для всіх психологів, які мають якісь ініціативи, ми зможемо знайти якісь спільні проекти, в яких ми можемо спільно реалізовуватись. А також, якщо в них є якісь групи, освітні проекти, з якими вони хочуть прийти до нас, вони можуть просто забронювати для себе простір на якийсь час вільний від інших програм і провести, наприклад, для своїх шкільних програм якісь цікаві виїзні заходи в нашому просторі. Дякую вам за відповідь. І наступне запитання від нашого глядача. Ви надаєте тільки психологічну підтримку, чи можна до вас звернутися за юридичною консультацією чи іншою допомогою? Наразі ми акцентуємось тільки на психоемоційних станах. Ми працюємо в тому числі з ТЦК. Наразі дуже хочемо працювати з тими, хто надає допомогу в кризових ситуаціях ще, тобто з освітою, але я думаю, що ми будемо розвиватись, але на сьогодні це тільки психоемоційна допомога. Встигаємо обговорити іще одне питання, яке надійшло нам у Телеграм. Чи можна записатися на індивідуальну консультацію до психолога, у яких випадках ця консультація може бути безплатною?
Всі консультації в нашому просторі є безкоштовними. Записатись можна за телефоном, який був в ефірі, або знайти в нас у Фейсбуці і написати в повідомлення «Психологічний простір прожити» і в повідомленнях написати в трьох реченнях саме з якою проблемою ви хочете записатися, і безпосередньо вам підберуть того психолога за тим напрямком, який вам потрібен сьогодні. На завершення нашої розмови, які заходи плануєте з психологічної підтримки на найближчий час і кого на них запрошуєте? На сьогодні в нас графік записаний вже майже на весь травень, але перший захід, який ми хочемо провести, такий, це розгрузка для волонтерів наступного тижня. Цього четверга в нас запланована супервізія для психологів, і це ще є можливість записатися в групу такої допомоги психологів психологам, коли більш освічені психологи допомагають менш досвіченим колегам. Да, і щочетверга в нас буде проходити така група, і всіх психологів і психологінь я запрошую, тому що це важливий аспект роботи і подальшої допомоги. І розбирати якраз будуть кейси, що стосуються волонтерської допомоги самих психологів. Все, що стосується волонтерів найближчим часом, окремо теж на наших ресурсах з'являться запрошення, і це будуть такі, теж, я вважаю, системні і максимально постійні групи з розвантаження для тих, хто допомагає. Дякую вам за вичерпні відповіді, дякую за це інтерв'ю. Наостанок хочу запропонувати вам долучитися до нашої постійної рубрики «Бліц». Це рубрика коротких запитань-відповідей. Починаємо. Що для вас особисто зараз є найбільшою, найвищою цінністю? Людина і людське життя. Що найбільше мотивує і от додає сил рухатися далі? Моя команда і моя дитина. Чи є щось таке от у житті, що може вас реально розізлити чи розлютити? Це, я думаю, що знищення моєї довіри і віри. Чого ніколи не зможете пробачити? Зради. Ідеальний ранок для вас – це який ранок? Вдома, тому що там живуть мої спогади. Місце в Україні, куди ви завжди раді повернутися і чому? Домівка, тому що я якраз там зберігаю все, що робило мене щасливою. Коли Україна переможе, що зробите найперше? Зберу родину і команду і поїду у відпустку. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Дякую вам, пані Катерино, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую вам за цей бліц і за цю розмову. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з керівницею простору «Прожити» Катериною Чижик. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.